Вітаю на своєму каналі. Зробив я серію підставок для смартфонів, і ось в цій серії я буду здійснювати оздоблення та опорядження цих підставок. Отже, тут я відібрав 6 підставок, які будуть використовуватися для оздоблення і опорядження оліями та восками. Вони різні, з різних матеріалів. Тут комбінація ясена, дуба, береста, акації, клена, різноманітних обрізків, яблуня і слива, як декоративна вставка, ясен з оливковою текстурою, також ось така сосна з сучками і абрикоса. А також як декоративний елемент тут йде вставочка з епоксидної смоли. Тобто оці 6 підставок будуть відразу покриватися опоряджувальними засобами, тому що природа тут уже постаралася і деревина, текстура деревини є дуже красивою і не потребує якогось додаткового втручання. Оздоблення при такій красі і різноманітні текстури, воно не потрібне, воно буде зайве. Першу підставочку я буду покривати ось таким поліролем матовим від американського виробника Rustin's Oil. Результат. Поліроль ще не висохла. Я ще буду декілька разів покривати. Звичайно, можна було тут покрити все данською олією, а потім поліролем відполірувати тільки передню панель. Але я хотів просто спробувати цей засіб. Я ним користуюся вперше. Цю підставку я покрию данською олією, а потім передні деталі буду покривати трошки іншими засобами. Чим мені подобається данська олія? Вона швидко висихає, добре проявляє текстуру деревини. А потім вже можна використовувати для покращення зовнішнього вигляду, там блиск, глянець і так далі, використовувати інші засоби. Крім того, данська олія, вона рідка, дуже добре заходить в усілякі закапелки, такі як ось тоді пази. Такий вигляд. Олія ще не зібралася, ще блистить, але ось такий чудовий результат. Першу партію я покрив данською олією. Я вже не показую, як воно покривається, просто покажу результат. Тут щойно покрито олією, тому що є блиск, але олія вбереться і блиску не буде. Ось яблуня з сливкою, вона вже стає матовою поверхнею, але ще раз повторюсь, що данська олія дуже добре виявляє текстуру. Ось, дуже красиво вийшло. І ось яблуня. Це перший етап декоративного опоряджувального покриття. Потім будемо використовувати різні там олії, воски, мастики і так далі. Ще є дві підставочки з горіха, які я теж буду покривати данською олією. З
епоксидною смолою і без епоксидної смоли. Вилоцький горіх має дуже шикарну текстуру, різнокольорову гаму, багато дуже. Тому данська олія ще більше підкреслює. Тут ми бачимо і коричневі, сіруваті, тут навіть чорні такі відтінки, і тут є чорні. Тобто різні відтінки. І підставка зараз зовсім по-іншому виглядає. Отже, дубову підставку з деревиної запалені з ядра буду морити, і ми отримаємо таку смугасту підставку, тому що заболонь, вона світла і вона не має дубельних речовин, які реагують з аміаком. Там будуть світлі ділянки, а ядрова частина дуба буде забарвлюватися в ході реакції з парами аміаку. Залишаємо на дубу. Вільха сама по собі не дуже є деревиною з яскраво вираженою текстурою, тому ці підставочки підуть під випалювання. Тут будуть випалюватися ініціали або якісь малюнки за допомогою лазерного випалювача. Отже, ви зробили випалювання трьох таких поки що підставок. Тут літери А і В. Значить, тут трошки режим випалювання був інтенсивніший, тому треба 400-ю шліфувальною шкуркою чуть забрати сліди копоті. Тут інтенсивність випалювання я зробив маленьку, тому що тут маленький малюночок. І коли зробити більші параметри, то відповідно він буде такий трошки закопчений і дрібні деталі будуть погано видно. А так вийшло все чудово. Ну а тут, в принципі, теж нормально. Закопченість мінімальна. Ну все, тепер можна покривати якимись засобами. Буду покривати теж данською олією, для того, щоб виділити текстуру, щоб деревина вибрала трошки олії, ну а там буду далі покривати панель чимось іншим. Значить, покрив данською олією перший шар. Ну, а далі буде, скоріш всього, що карнаубський віск. Він дає плівку, оскільки матеріал вільха пористий і м'який, то я буду покривати його карнаубським воском від Bionic House, масло для паркету. Покривати буду тільки бокові і грані, і передню грань. Покривати буду декілька разів, для того, щоб поверхня була така рівномірно матовою і
однорідне покриття. Ну, на одній з підставці з Ікеї я хочу попробувати ось такий засіб, тунгова олія з карнаубським воском. Ось такий світло-жовтий колір. Приємний, оригінальний такий запах. Густий засіб. За інформацією, яку я читав про тунгову олію, то полімеризуючись, вона зміцнює поверхневий шар деревини. Оскільки вільха вона є м'якою породою, то подивимося, наскільки це буде відповідати дійсності. Так, будемо покривати інші. Ну, тут так і буде з вільхи. Без декору. Оцю підставку мікс я покрию поліролем матовим. Подивимося, як воно буде. Такий результат. Цю підставку я буду покривати поліролем глянцевим. Я його ще не відкривав. Зараз подивимося. Це яблуня і сливка. Тверді породи. Щільні. Тому я думаю, тут глянець буде набагато легше зробити. Скоріше все, що покривати буду декілька разів. Це три підставки з сосни, з абрикоса і горіха буду покривати ось таким теж засобом на основі воску. Ще закритий, я ще не використовував. Буде нагода перевірити. Поки що не видно, що вбирався, але утворюється така рівномірна матова поверхня. Видно, що вбирається, не така поверхня трошки.